Доброго ранку, шановні глядачі. На календарі 19 серпня, святковий день. Наш святковий ефір триває. У студії програми «Ранок на Алтаві» ми зустрічаємо нашу чарівну гостю, заслужену артистку України Олену Білоконь. Доброго ранку. Доброго дня, студія, і доброго дня всім полтавцям. Хочу сьогодні привітати всіх з таким великим православним святом, побажати нам миру, безумовно, єдності, добра, любові і всіх земних благ. Час від часу ми зустрічаємося у нашій студії ранковій. Як ваші справи нині складаються? Що цікавого нового відбулося від того моменту, коли ми зустрічалися перед вашими концертами великими? Так, дійсно були концерти проведені. Бачите, ранок ще не проснулась. Були концерти, які от буквально в цьому місяці вже будуть в ефірі, я знаю, на Алтаві. Була поїздка до Литви. Місто Вільнюс, після того, як вручили орден Борису Олійнику, согласия між країнами, Литвою і Україною, то ми їздили туди з таким творчим візитом. Дуже сподобався мені, коли, знаєте, коли люди відкриті до пісні, до мистецтва, коли сльози на очах. Це дуже зворушливо. Співати в Українському соборі, коли всі стоять, коли очі наповнені любов'ю, радістю, це наші українці. І дійсно я призивала всіх до нашої країни, до нашої землі, тому що вона чекає на кожного з них тут, як мати. Тому от така зворушлива була поїздка і дійсно залишила в душі таку дуже таку віддушину, знаєте, такий порив емоцій позитивних. Дала наснагу, напевно. І дала наснагу, звичайно, йти вперед. Я хочу сказати, що в ранішню молитву я там вперше заспівала в соборі. І, знаєте, створюються пісні на Полтавщині, а співаєш їх взагалі навіть за межами України. І це, знаєте, також Божий промисел, я так вважаю, що кругом потрібна наша пісня. Безперечно, і особливе щось в душі в цей звичайно, час. Звичайно, те, що ти переживаєш, те відчуття, і знаєте, той трепет в душі, і це неймовірно, це передати, це потрібно пережити, побачити, відчути на собі, дійсно, це так. Кажуть, що коли написав пісню, це вже твоя дитина, і начебто вона тобі не належить, ти її віддаєш, несеш в народ. Звичайно, ви знаєте, я люблю людей, люблю свою роботу, яку я вже з самого дитинства втілюю в життя, невтомно. От, і я хочу сказати, що це дуже приємно, тому що сьогодні дуже, вже вся наша Україна співає мої пісні, і це не секрет, і, можливо, колись буде створений концерт уже моїх пісень, але в виконанні інших артистів з інших областей України, можливо, навіть колись ще з-за кордону. Але це дійсно це наснажує, і ти розумієш, що ти не випадково в цьому житті, що ти несеш духовне до людей, і це дійсно тебе наснажує і тих, хто тебе чує. І, а ще тоді, коли вони починають в тебе вірити, слідкувати за твоєю творчістю, слідкувати за тобою, я говорю, Олена Олексіївна, ви поправилися. Я ж не винна, що зараз таке трохи затишше. В концертній діяльності, тобто, коли я не готую концерти, то я починаю поправлятися. Бо поки її готуєш, бігаєш, домовляєшся, і хвилюєшся, витрачаєш, і потім, бачите, я трошечки склонна до того, то так, поки що така. Наближається День Незалежності, тому графік, певно, так, буде насичений. У Полтавській філармонії дуже такий складний графік, от у нас навіть сьогодні два концерти, і це добре, що запрошують, добре, що сьогодні люди, незважаючи на ті події, які відбуваються в нашій країні, все рівно співають і все рівно радіють кожному прожитому дню, тому що хлопці, які знаходяться на сході, вони вже там, і вони проходять той шлях захисту, щоб ми тут жили мирно, спокійно і виховували їх дітей, піклувалися про їх батьків і з радістю, з любов'ю, щоб ми не відчували того, що знаходиться там. Як сприймали взагалі? Які у вас враження залишилися з тих концертів, які ви давали для наших захисників? Це було рік тому. Дуже шкодую, що це рідко їжджу туди, але, мабуть, зараз такі події там, що там дуже гаряче і не до пісень, це точно, але має бути якась отдушина. Все рівно, я так вважаю. Ми залишали диски. Я хочу сказати, що пісня, яка створена на Полтавщині, текст Марії Бойко, слова Марії Бойко, а музика моя і Білишка, вона в цьому році отримала премію Ковпака.
Вона там прийнялася, взагалі це Зайцеве Миронівка, це 3 кілометри від ворога. Але ми були в час такого затиш'я, в час перемир'я, як такого званого, і було трошечки спокійніше, і хлопці все рівно, знаєте, такі закриті, і от видно, що сльози ось-ось, але вони дуже трималися. Ну, мабуть, це було просто, знаєте, така згартованість чоловіча, ніякої сльози, що ми сильні, ми дійсно. Це так і є, але коли було пасмурно, так холодно, я так пригадую, навіть, от вони мене завжди перед очима, ці події. І коли нам наснажує душі сяйво Духа Святого вийшло сонце, то це дійсно це неймовірна була радість, ну всі відчули це. І всі почали плакати. І це був такий, знаєте, от, мабуть, потік енергії, позитиву, віри і любові, і того тепла, яке ми привезли з собою з рідних країн, з рідних сторін, бо були і полтавчани там на сході, то це була якась неймовірна єдність. І, знаєте, вони зразу відчули, що ми не приїхали туди заробляти лаври собі, будувати. Ми приїхали просто, бо кожна людина, я впевнена, що кожен українець в свою як-то маленьку частиночку вніс. Хтось допомогою, можливо, хтось віддав щось, хай навіть там 3 гривні, але це в теперішній час дуже цінно для тих людей, які на сході, підтримка. І навіть те, що ми за них молимося, те, що ми віримо в них, ми віримо в свою перемогу, віримо в те, що наша країна сьогодні святкує 25-ту річницю, вона вже в нас доросла, але дуже шкода, що такою дуже дорогою ціною нам достається наша свобода, наша незалежність, що ми все рівно буде наша країна процвітаюча, буде могутня, багата талантами, але не хотілося б, щоб це було на крові. Оце дитини, що батьків не повернеш і дітей не повернеш. І це рана на багато часу, на багато поколінь. Ви, як ніхто переконливо, про це можете говорити, тому що розквіт вашої творчості припав от саме на ці роки незалежності. Так, да, дійсно, дуже, дуже тяжко встановлюватися як артистка, а ще дуже тяжко сьогодні нести саме українську пісню, тому що ви самі бачите, що шоу-бізнес і попса, вона трошечки витісняє саме українську народну пісню. Але я хочу сказати, що саме українська пісня – це оте зерно життя українського народу, в який закладений код життя. Не проживання, не відживання, а код життя. Чому? Тому що, от, наприклад, навіть люди, які цю пісню слухають, починають виявлятися емоції, сльози, людина радіє. Багато хто після того, я не знаю, можливо, люди обманюють, але говорять, що змінює пісня життя після моїх концертів. І те, що дійсно надихаються, починають щось діяти, робити, ніби просинаються від сну. Тому я вдячна Богу, що Він наділив мене талантом не лише співати, а нести цю пісню, якби не було її тяжко нести. Але дійсно, я хочу сказати молодому поколінню, і особливо молодому поколінню, що потрібно добиватися всього в житті, нічого ніхто не принесе. І якщо ти собі не збудуєш життя, його ніхто тобі не подарує. Тому навіть, як то кажуть, вопреки всьому, ти з вірою несеш те, в що ти віриш. І ти дійсно, дивлячись, вже буває так тяжко, що просто немає сили боротися з несправедливістю. Дуже мало останнім часом люди користуються совістю. От я б на п'єдестал підняла совість, гідність, людяність. Зрозуміло, що не всі люди не користуються, але більшість. І, розумієте, таке інколи враження, що люди живуть одним днем, от сьогодні прожив, і далі, а далі тебе зустрінуть люди. Треба прожити так, щоб люди раділи при зустрічі з тобою, щоб просто були до сліз раді тебе побачити. Отак потрібно прожити в житті. Я думаю, тоді ти розумієш сенс цього життя. Ну, от бачите, я просто наболівша, тому так емоційно це розповідаю, тому що я впевнена, що кожен порядний українець, да, навіть і за кордоном є різні, як і добрі люди, як і щирі, як і такі. Так і в нас є різні люди, але
потрібно все-таки залишатися людьми в будь-якій ситуації, тим більше в такий час, який переживає сьогодні наша Україна. Ну, я вам хочу сказати, що змінює життя не лише пісня, і глядачі говорять правду, а ще й спілкування з виконавцем. І сприймається все в цілому. В цілому. І пісня, і образ, і текст, спілкуєшся із глядачами, і зачіска, і сукня, і фігура, все це вони помічають. І поціновувачі вашого таланту і творчості матимуть нагоду найближчим часом на теренах Полтавщини насолодитися. Так, так. Цим. Розкажіть, над якими проєктами, піснями, костюмами наразі працюєте? Ой, ну, бачите, я завжди відкриваю, можливо, неправильно, але я завжди відкриваю всі свої побажання, всі свої мрії. Можливо, хтось говорить, поки не вдасться, не можна відкривати. Ну, я впевнена, що коли ти світлим побажанням ідеш життя, воно обов'язково себе знайде, хай там з перешкодами, але все рівно. Сьогодні працюємо над зціленням створення образу для тріо моєї вокальної студії. Вишиваємо плаття з бісера. З бісера в мене ще немає одягу. І хочу до березня місяця вже показати своє тріо. От. Можливо, якщо вдасться знайти, то буде квартет. Працюю над репертуаром. Дійсно, набирається ще вокальна студія, в незалежності від вікової категорії. От, хочу сказати про плани, вже є пісні, які закладені тексти на наступний альбом. Є вже мелодії, звичайно, ще немає коштів, тому що я ще там після попереднього концерту. А так хочу сказати, що ну, в процесі, знаєте, такому більш в творчому, але більше в пошуці, ніж уже, знаєте, коли це там березень місяць або лютий місяць, коли це вже, знаєте, вже все готове, його тільки зібрати докупи і вже подати глядачу. От. Тому є багато планів, і навіть до Литви зараз ведеться розмова, повторна поїздка. Тому що коли ми заспівали в посольстві, то дуже сподобалось і запросив посол український всіх працівників. Я там робила таку невеличку, ну, співучу конференцію, можна так сказати. Поділилася нашими піснями, які створені на Полтавщині, поспівала українських народних пісень, це, звичайно, все капельно. От, то дійсно залишились теплі спогади про Литву. Чудово, чудово. Ви трошечки вже говорили про вокальну студію, як там наразі справи у вас складаються? Та поки що, це ж літо ми відпочивали. Канікули. Тому може канікули, так. Але мої вихованці зайняли, ми їздили в фестиваль. Не один фестиваль, але це крайній, який був в Скадовську. Україна єднає світ, міжнародний фестиваль. Алла Бузолу привезла перше місце. І ну, з студії вона одна їздила, а так взагалі і Катерина Кучеренко займає перші місця, і в Болгарії привезла друге місце з Болгарії, бо там дуже, дуже високий рівень був вихованців і майстрів виконання української пісні, естрадної пісні. От, тому, ну і те, що вони ж виступали в мене на концерті. Вже на такій великій аудиторії тисячного залу, там 1500. Залучаєте учнів. Але коли було 2 концерти, то це 3000 глядача. То це вже, я вважаю, що в такому віці вийти на таку велику аудиторію людей – це дуже важливо. Ну і те, що зауважили члени журі, які були зимою на фестивалі, і зараз то говорять, за півроку діти виросли. Тому я дуже вдячна Богу, що вони мене чують, не лише слухають. То це дуже, ну, приємно. Це дійсно, я сиділа, коли співала Алла Бузолу, в мене, знаєте, така радість і просто сльози такі, знаєте, ну, це дуже приємно. От я не знаю, я цим живу, і мені дуже, я просто цим надихаюся. І тим більше, коли ти бачиш, що ти. Бо від викладача залежить, як дитина буде співати, чи не буде, чи, можливо, взагалі потім, не дай Бог, якось інакше себе повести, дитина взагалі може замкнутися і не співати. А в даній ситуації я просто вдячна Богу, що я на правильному шляху, і школа мистецтв – це все в планах, аби дав Бог здоров'я і можливості втілити це все в життя. А що донечка?
Як ставиться? Донечка в мене, я її прошу, будеш співати? Ні, не буду. Гумор розповідає. Розповідає гумор, їздила з Наталією Іванченко, коли в нас були наші концерти. Вона слухала, як Наталія Іванченко розповідала гумор. Солістка Полтавської обласної філармонії. І вона повністю її копіює інтонаційно і так же зворушливо, і така ж смішна, як Наталя. Ну, то я хоч рада, що вона хоч гумор розповідає. Знайшла того, кого можна наслідувати, так, здається? Ну, да. І взагалі вона така, де прийде в компанію, хоч і нова компанія, вона зразу всіх до себе як-то Розташовує, так. Відразу починає щось розповідати, що вона така цікава дівчинка, але не співає. По хаті ходить, співає. Я думаю, вона прийде до цього, тому що я б дуже хотіла з нею в дуеті заспівати. Ну, ще дай Бог, щоб і мама в тріо, але таке родинне, такий ансамбль родинний, такий дуже хотілося, принаймні я цим живу і, ну, може б, їй було легше в житті, ніж мені нести пісню. Вже ж мою фамілію знали. Вона Олеся Білоконь, Олена Білоконь. Тобто так я її коли народжувала і коли називала, то так думала. Ну, але ж на все Божа воля. Дійсно, поживемо, побачимо, як складуться справи, але в будь-якому разі хочеться побажати, щоб ці ваші світлі думки обов'язково втілилися в життя. Так, звичайно. Щоб та любов, яку ви вкладаєте в пісні, від глядачів теж вам поверталася. Так і є. Щоб мрії здійснилися ваші. Дякую. І творчі, і особисті. І хай все буде добре. І вітаємо вас зі святами. І з сьогоднішнім святом, і з Днем Незалежності, який наближається. Дякую. Я вас вітаю. І бажаю нам, щоб ми всі більше дякували Богу, ніж у нього просили. Будемо сподіватися на краще, шановні друзі. Будемо сподіватися, що всі наші пісні лунатимуть під мирним небом, і дітки наші теж зростатимуть у любові і добрі під мирним небом на нашій рідній Україні. Я нагадаю, що сьогодні гостею нашої студії була заслужена артистка України Олена Білоконь.